День вельдом. Здравствуйте. Це відділ логістики Вельтуму. Саме тут готують маршрути з вивезення сміття, перевіряють комплектацію та вихід машин на лінію. А ще тут вже протягом 2 років працює гаряча лінія. З 8 до 20 можна зателефонувати чи через Viber залишити заявку. Повідомлення тут приймають і від служби 1580. В любом случае мы должны в течение дня обработать, ответить и по закрытию, ну, по выполнению заявки она тут же закрывается и у нас, и на 1580. Если заявка поступает в телефонном режиме, она никуда не теряется, она попадает в журнал. Журнал у нас один большой, все его видят. Заявка там будет до тех пор, доки проблемное питание не вырешать. Если, например, это заявка на вывоз от организации, она уходит водителю каждый день, ну, если он по какой-то причине не смог ее выполнить, на следующий день она опять же ему попадает, и опять же он ее видит в задании. Если это ремонт контейнеров, она у нас, опять же, закрывается только по факту ремонта контейнеров. Найчастіше звертаються через ремонт контейнерів та вивезення великогабаритного сміття, наприклад, виконаних меблів. Пересування водіїв відслідковують за допомогою навігатора. Прибирання вони повинні зафіксувати та надати фотозвіт. Я сліджу по UMT, по навігатору, хто де, що забрав, що не забрав. Якщо щось пропустили, мені дзвонок, я тут же дзвоню водителю, чтоб он вернулся, забрал. Если кто-то где-то поломался, тут же мы должны перепланировать, чтобы это было сегодня все забрано. Тут же идут звонки водителям, чтобы они кто-то где-то что-то помог дополнительно. У відділі логістики запевняють, усі позапланові заявки виконують протягом доби. На гарячу лінію протягом дня може надійти до 500 дзвінків. Хоча прогнозувати складно, але вже у січні кількість звернень тільки на 1580 зменшилася на 7% у порівнянні з груднем. Артур Туркін, Юрій Поворознюк, телеканал Z.